Скажи, будь ласка, як треба залицятися? Може, у вас якось хлопчики в класі залицяються до дівчат? У нас на День Валентина, наприклад, вони дарують валентинки, деякі речі. А що дарують, коли залицяють? Можуть подарувати квіти навіть деколи. Треба дарувати якісь подарунки або приглашати на прогулянку, на зустріч. Я запрошував був в парк погуляти зі мною. Дарував я їй був квіти, рози. Хлопці лізуть до дівчат, обзиваються. Це вони так залицяють? Так. За волосся дергають, обзиваються. Наприклад, якщо хлопець за дівчиною, то дарувати якісь подарунки або, наприклад, підійти або привітатися, допомогти занести портфель до класу, або там привезти додому. А якщо дівчина до хлопця, то ну не ставитись до нього так погано, не називати поганими словами. Хлопці мають робити їм компліменти, допомагати з уроками. Деякі кажуть компліменти, деякі тягають за коси. Деякі нічого взагалі не говорять. Дівчатка надають перевагу тим, хто роблять їм компліменти. Просто підійшов, подарив валентинку. І ще квіти можна купити. Троянди. Троянди. Якого кольору дівчата люблять троянди? Білого. Треба робити компліменти, дарувати квіти, всякі подарунки. Дівчині можна подарувати квіти, кольцо. Я запрошую дівчат в піцерію. Скількох? Чотирьох.